534 хромбуки роздають для вчителів, щоб вони могли проводити уроки дистанційно. Техніку видають керівникам відділів освіти громад. Надія Підгреб'я отримує 32 ноутбуки. Зараз багато вчителів здійснюють освітній процес у формі дистанційного навчання. І відповідно ці хромбуки, звичайно, що стануть у нагоді і допоможуть покращити якість освітнього процесу. Звичайно, що в нас перебої зі світлом є, але ми вже більш-менш знаємо, коли вимикають світло, і тому наш освітній процес будуємо таким чином. Наталія Слободян із працівниками приїхала з Білобожницької громади. Там 11 закладів освіти. Каже, працюють за змішаною формою навчання, тобто уроки проводять почергово у класах і з дому. Сьогодні наша громада отримала 22 ноутбуки. Ми постараємося розподілити по кількості працівників у наших закладах, щоб в кожному закладі отримали нову техніку. Ці хромбуки компанія Google надала для українських вчителів безкоштовно, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко. Це вже друга партія допомоги для Тернопільщини. За державною програмою ноутбук кожному вчителю. Сьогодні ноутбуки отримують вчителі Чортківського району. Загалом в області ми роздали 1718 ноутбуків. Ноутбук має все необхідне програмне забезпечення. Ми можемо збирати аналітичні дані щодо користування вчителем цим програмним девайсом, відповідно аналізуючи, чи активно вчителі використовують, чи ні. 6 ноутбуків отримала Коропацька громада. Їх забирає начальниця відділу освіти Іванна Фецак. Діти дуже хворіють, холодно, і переводимо на дистанційне навчання в окремі школи. І дуже зручно буде, як будуть користуватися хромбуками. Мають свої персональні комп'ютери, персональні ноутбуки, але ще бажано, щоб ще було більше. На сьогодні ноутбуки отримали всі громади області, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, заклади освіти повідомляли, скільки техніки їм необхідно. Хочу зазначити, що дані хромбуки не є для використання в комп'ютерних класах. Це безпосередньо є необхідна техніка для того, щоб педагогічний працівник як дистанційно, так і в класі міг її використовувати. Компанія Google моніторить використання даних хромбуків в освітньому процесі. І якщо певні педагогічні працівники того чи іншого навчального закладу не будуть їх використовувати, то компанія може надати пропозиції, щоб перерозподілити іншим педагогічним працівникам, яким необхідно під час освітнього процесу. Загалом цього року навчальні заклади області потребували 4 тисячі ноутбуків, каже Ольга Хома. Наразі змогли забезпечити 65% від цієї потреби. Соломія Струз, Оксана Галіяш, Суспільне, новини Тернопіль.